Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Польські ЗМІ повідомляють про вибух у Любельському воєводстві неподалік українського кордону, через який, за інформацією журналістів, загинуло двоє осіб. Попередньо йдеться про те, що вибух могли спричинити військові ракети. Речник Міноборони Сполучених Штатів Пет Райдер на брифінгу заявив, США відомо про ці повідомлення в пресі, однак наразі в Пентагоні не мають додаткової інформації з цього приводу. Він додав, що в американському Міноборони уважно вивчає ситуацію. Більше розпитаємо Богдана Цюпина, який зараз приєднується до нашого ефіру. Богдане, ситуація зараз розвивається дуже динамічно. Що нам відомо на цю мить про цю ймовірний удар по польській території? Остапе, справді, в той час, як ми з тобою розмовляємо, новини ще надходять, і цілком ймовірно, що те, що ми говоримо і бачимо зараз, може застаріти дуже швидко. Але наразі ми можемо цю інформацію розділити на дві частини. Перша частина – це неофіційні повідомлення чи заяви у пресі з посиланням на неназваних осіб, і з Польщі повідомляють, що у тій країні поблизу кордону з Україною, в час, коли Україна зазнавала обстрілу російськими ракетами, сьогодні увечері на території Польщі сталися вибухи, в результаті яких загинули дві людини. Такі повідомлення. З іншого боку, ми маємо припущення, зокрема журналістів чи ЗМІ, що посилаються на неназваних осіб, про те, що ці вибухи могли бути спричинені російськими ракетами. І тут уже ми маємо наступні повідомлення, що у Варшаві скликано засідання Ради безпеки і оборони тієї країни. Про що там говорять, ми поки що не знаємо, але, ймовірно, ще упродовж цієї ночі з'являться повідомлення. Отже, ситуація наразі така. Ми знаємо, що є повідомлення про вибухи, є повідомлення про загиблих людей, і є припущення, що це могли бути російські ракети, бо саме в той час десятки ракет летіли з Росії на територію України. Яка є реакція офіційних посадовців у Європі? Чи бачили ми вже якісь коментарі? Є повідомлення, які надійшли з країн Балтії, а саме з Естонії і з Латвії. У повідомленні з офіційних джерел, а саме через Твіттер, представники тих держав заявили, що йдеться про необхідність згуртованих дій цих країн як членів НАТО. Зокрема, Естонія заявила, що вона готова виконувати свій обов'язок як члена країни НАТО і відстоювати кожен сантиметр території країн НАТО, сказано там. Подібна така досить міцна чи сувора заява також пролунала з боку Латвії. І знову ж таки, я припускаю, що в той час, як ми зараз розмовляємо, з'являються додаткові реакції. А тим часом дуже багато аналітиків і багато наших колег знову переглядають пункти Вашингтонського договору Північно-Атлантичного альянсу і нагадують, що у пункті 5 договору НАТО сказано, що сторони погоджуються, я зачитую для точності, що збройний напад на одну або більше з них у Європі чи Північній Америці вважатиметься нападом на усіх. І я думаю, що увагу звертають саме на слово «збройний» і слово «напад». Тобто, і навіть якщо йдеться про вибухи, то постає питання, як це трактувати. Навіть якщо йдеться про ракети, які можуть бути російським, то я підозрюю, що багато людей у Європі, коментатори, оглядачі, будуть зараз з'ясовувати, якою може бути офіційна реакція, чи то Польщі, чи то НАТО загалом, оскільки Польща є членом цього оборонного альянсу. І вказують, що наразі, навіть якщо не можна стверджувати, що йдеться про умисний збройний напад на країну НАТО, то принаймні четвертою статтею цього договору Польща, ймовірно, напевне, скористається. Тобто вона, напевне, скличе засідання НАТО, скличе так звану Північно-Атлантичну Раду, де представлені представники усіх 30 країн Альянсу, де це питання буде обговорюватися. Тобто у будь-якому випадку без відповіді
такий інцидент Польща, напевно, не залишить, і інші країни Європи. Всіх побідімо, всіх уб'ємо, всіх, кого треба, ограбимо, все буде, як ми любимо. Які ж реакції високопосадовців, зокрема, з Білого Дому, на масований ракетний терор, який Росія влаштувала сьогодні в Україні? Вітаю, зараз на Балі 3 година ночі, і вже після опівночі радник з Нацбезпеки США Джейк Саліван прокоментував нові російські обстріли. Він звернув увагу на те, що поки на саміті групи 20 лідери цих країн намагаються знайти шляхи, щоб покращити добробут мешканців по всьому світу, Росія продовжує перешкоджати і погрожувати життю, власне, цих людей по всьому світу, зокрема в Україні, зокрема вражаючи критичну інфраструктуру. Він наголосив на тому, що це ще поглиблює занепокоєння про те, який дестабілізуючий ефект російська війна має і в Україні, і по всьому світу. Також коментар ми отримали від міністра закордонних справ Великої Британії. Він сказав про те, що все це свідчить, всі ці удари свідчать про те, що Путін програє. І зараз очевидно, що Путін програє не лише на полі бою, а після саміту групи 20, сказав він, також стає зрозуміло, що і на полі дипломатії. Щойно також ми отримали коментар від держсекретаря США Ентоні Блінкіна. Він звернув особливу увагу на те, що поки український президент із трибуни групи 20 говорить про те, що насправді готовий до миру на справедливих умовах, Росія відповідає новими обстрілами. Однак держсекретар Блінкен наголосив на тому, що це не зламає українців, і Сполучені Штати будуть продовжувати стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. Один важливий меседж, який я почула сьогодні, зокрема від Джона Кірбі, це представник Ради з Нацбезпеки США, він в інтерв'ю мені сказав, що насправді всі ці дії, які робить Росія, все це свідчить про те, що Росія не готова до жодних серйозних переговорів. Ми говорили із Кірбі ще до того, як стався ракетний удар, новий ракетний удар. Однак він наголошував ще тоді, що Сполучені Штати будуть дивитися за діями Путіна, а не вірити словам. Юлія, на саміт Великої Двадцятки чекали як на знакову зустріч політиків у розпал агресивної війни. І робили прогнози, чи приїдуть туди Володимир Зеленський і Володимир Путін. Український президент виступив онлайн, ну а Путін прислав замість себе Сергія Лаврова. Розкажи про реакції політиків на виступ Володимира Зеленського і на заяву російської сторони. Так, насправді сьогодні було прикуто дуже багато уваги до виступу українського президента. Ми знаємо, що він відбувся буквально на початку першої робочої сесії групи 20. І дійсно заклики, які ми почули, що президент України Володимир Зеленський оголосив про мирний план із 10 пунктів. І дуже багато в цих пунктах перетинається із тим, у що вірять і лідери багатьох країн, зокрема Сполучені Штати, наголошують на тому, що насправді мир має відбуватися на справедливих умовах, на умовах збереження територіальної цілісності суверенітету України. Ще одна важлива річ, що не можна шантажувати ядерними погрозами. Це неприпустимо. І з цим погоджуються фактично усі країни групи 20, окрім Росії. Важливо також сказати, що російський представник вже залишив Балі буквально кілька годин тому. І насправді це можна зрозуміти, тому що, як каже Джон Кірбі, з яким я говорила, що Росія стає дедалі більш ізольованою. І це стає очевидно на таких самітах, як сьогодні, як зараз відбувається тут, групи 20. Що важливо також наголосити, що група 20 збирається перший раз від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І дуже важливо, яким буде підсумкова заява цієї групи. Зрозуміло, що вона може не бути спільною заявою, адже Росія може не підписатися і, напевно, не підпишеться під якимись із заяв. Однак зараз ми чуємо від Білого Дому, що більшість країн погоджуються із засудженням російської агресії. І це може звучати як невелика перемога, однак важливо пам'ятати, що саміт групи 20, сама група 20, не усі лідери цього об'єднання насправді відкрито виступають із засудженнями. Тому якщо у підсумковому документі буде звучати відкрите, відверте засудження щодо дій Росії, це буде також важливим. Зараз, подивіться, ми ж війська відвели від Києва, від Чернігова, ушли із Чорнобиля. Ми раз і
то, что в течение первых трех дней чуть ли не половину сразу отдали. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.